Привіт-привіт! Я Іра, і в нас англійська по фільмах та серіалах. Ви на каналі English Dom. І сьогодні ми розбираємо культовий серіал – це «Відчайдушні домогосподарки». Нагадую, як у нас тут все відбувається. Ми з вами дивимось фрагмент і далі розбираємо його на частинки. Ну що, поїхали? Help, I feel so guilty just sitting here. Do not move. We want to pamper you, so please let us. Thank you. Okay, so how's the chemotherapy going? Oh, no, she doesn't want to talk about that. I don't mind. Oh, come on, let's dig into the pie. Looks amazing. Wow. Oh my God. Brie, that is like the best pie you've ever made. Well, thank you. I don't think I did anything differently. This is not my pie. Okay, you caught me. It's mine. What happened to the pie that I brought? Oh, I was a little sneaky and I put it in the fridge. I just wanted you to try mine. Well, did we or did we not agree that I would bring the dessert? I know, but everyone says you're such an amazing baker, and I was hoping you would give me some tips to improve my recipe. Well, clearly no tips are needed. As my friend said, best pie ever made. Well, then perhaps you shouldn't have said anything. I would have been happy for everyone to think it was yours. Давайте розбирати. Help, I feel so guilty just sitting here. Please, let me help. I feel so guilty just sitting here. Будь ласка, дозволь тобі допомогти. Я почуваю себе такою винною, просто сидячи тут. Please, це будь ласка, ми всі з вами це знаємо. Please, help me. Будь ласка, допоможи мені. А якщо ми додамо буковку D, це буде слово pleased. Це задоволений. I was pleased yesterday. I had a great meal. Вчора я була задоволена, в мене була чудова вечеря. Let somebody do something. Let me help. Як в нашому випадку, це дозволити комусь щось зробити. Ну і guilty – це винний. I feel so guilty. Почуваюся такою винною. Do not move. We want to pamper you, so please let us. Do not move. We want to pamper you, so please let us. Не рухайся. Ми хочемо побалувати тебе, тому, будь ласка, дозволь нам. Move – це рух або рухатись. I can move. Не знаю, як ви, але я згадала пісню з Мадагаскару. I like to move it, move it. Мені подобається рухатись. Pamper – це балувати. Зазвичай використовується до дітей. I like to pamper my children. Мені подобається балувати моїх дітей. Thank you. Дякую. Ще можна сказати I'm so grateful. Типу, я така вдячна. Або I appreciate it. Я ціню це. Hey, so how's the chemotherapy going? Hey, so how is chemotherapy going? Hey, як проходить хіміотерапія? How it's going? Це як справи? Як це йде? От тут у нас як проходить хіміотерапія? Chemotherapy. Хіміотерапія. Oh, no, she just won't talk about that. О, ні, вона просто не хоче про це говорити. Won't talk – це will not talk. Вона не буде про це говорити. Жодних willn't, тільки won't. I don't mind. Я не проти. От якщо вас кличуть на каву і ви кажете, що ви не проти, то ви можете сказати I don't mind getting a cup of coffee. Типу, я не проти випити чашечку кави. Oh, come on, let's dig into the pie. Looks amazing. Wow. Oh, come on, let's dig into the pie. Looks amazing. Wow. О, давай полосуємо пирогом. Виглядає дивовижно. Wow. Come on, це нумо. Давайте, ходімо. Наприклад, ви чекаєте свого друга, і хочете сказати, ну давай, ходімо вже. То ви кажете, come on, let's go. Типу, нумо, пішли. Let's dig into, це давайте зануримось. Ну, тут такий пиріг, що я так само хотіла б у нього зануритись. To dig into that pie. Взагалі, dig – це копати. Наприклад, копати землю. To dig the ground. Також може ще бути копати інформацію. То це буде dig the information. Pie – це пиріг. А якщо це в нас тортик, то це було б cake. Oh my God. Brie, that is like the best pie you've ever made. Oh my God, Brie, this is like the best pie you've ever made. О, Боже мій, Брі, ну це, мабуть, найкращий пиріг, який ти коли-небудь робила. That is like – це типу. От якщо вас там питають про щось, і ви кажете, ну, типу, він хороший хлопець, то ви можете сказати that is like або he's like a good boy. Типу, ну, типу, він хороший хлопець. You have ever made – це present perfect. Тобто вона робила коли-небудь, а результат ми маємо зараз. Взагалі, типу, колись.
Thank you. I don't think I did anything differently. Well, thank you. I don't think I did anything differently. Ну, дякую, я не думаю, що я зробила щось інакше. I don't think – це я не думаю. А якщо ми додамо сюди ще часточку so, то можна сказати «я так не думаю». Тобто, коли ви з кимось не погоджуєте і ви кажете I don't think so. Типу, я так не думаю, я з тобою не погоджуюсь. Anything differently – це щось інакшим чином, щось не так. This is not my pie. This is not my pie. Це не мій пиріг. Оце так поворот. Okay, you caught me. It's mine. Okay, you caught me. It's mine. Ну, добре, ви мене спіймали. Це мій. Catch. Ну, в нашому варіанті це caught. Це друга форма неправильного дієслова catch. Це ловити або спіймати. Наприклад, catch a ball – лови м'яч. Ну, або catch a woman – зловити жінку. Mine – це те саме, що my. Просто, щоб не повторювати знову, що це мій пиріг, то ми кажемо зараз mine. Типу, це мій, а не зараз not my pie. What happened to the pie that I brought? What happened to the pie that I brought? Що сталося з пирогом, який я принесла? What happened? Це щось сталося. От, наприклад, коли ви турбуєтесь про когось своїх друзів, то ви можете запитатись у нього чи у неї, like, what happened? Що сталося? That I brought, який я принесла. Brought – це в нас вами bring, приносити. A little sneaky and I put it in the fridge. I just wanted you to try mine. Oh, I was a little sneaky and I put it in the fridge. I just wanted you to try mine. О, я була трохи підступною і поставила його в холодильник. Я просто хотіла, щоб ви спробували мій. A little – це трохи. Коли ми не можемо з вами щось порахувати, у вас цього мало, але вам вистачить. От, наприклад, I have a little water. А якби я могла щось порахувати, то я би сказала, що, наприклад, I have a few apples. Тобто в мене є мало яблук, декілька, але мені їх вистачить. Sneaky – це хитрий, підступний, коварний. Ще можна сказати sly або cunning. Що таке fridge, думаю, не потрібно пояснювати, але нагадаю, що це холодильник. Ну і, звичайно, try – це спробувати або спроба. Може бути як іменник. Наприклад, first try – перша спроба. Did we or did we not agree that I would bring the dessert? Well, did we or did we not agree that I would bring the dessert? Ну, так ми домовились чи ні, що я принесу десерт? Did we or did we not? Це типу так чи не так? Ми зробили так чи ні? Agree – це погодитись або домовитись. Але звертайте увагу, що ми кажемо просто I agree. Я погоджуюсь без жодних M. Не можна казати I am agree. Dessert – це десерт, але звертаємо увагу, щоб не переплутати з пустелею. У нас є слово dessert. В слові dessert є дві буковки S, тому ми вимовляємо dessert. Наприклад, chocolate cake is my favorite dessert. Шоколадний тортик – це мій улюблений десерт. А я в нашій з вами слово desert – це пустеля. Наприклад, Sahara is the largest desert in the world. Тобто Сахара – найбільша пустеля у світі. Якби в мене був ресторан, я б назвала свій десерт «desert dessert». Тобто десерт з пустелі, пустельний десерт. I know, but everyone says you're such an amazing baker, and I was hoping you would give me some tips to improve my recipe. I know, but everyone said that you're such an amazing baker, and I was hoping you would give me some tips to improve my recipe. Я знаю, але всі кажуть, що ти така відмінна пекарка, і я сподівалася, що ти даш мені якісь поради, щоб покращити мій рецепт. Everyone says, усі кажуть. Тобто, коли ви не хочете конкретно на когось посилатись, завжди можна сказати everyone says, усі так кажуть. Amazing – це чудовий, прекрасний, нереальний. Baker – це пекар, ну або пекарка. Тобто amazing baker, чудова пекарка. Tips – це поради, як у нашому випадку. I can give you some tips. Я можу дати тобі якісь поради, або що це можуть бути чайові. Yesterday I left tips in the restaurant. Вчора я залишила чайові у ресторані. Improve my recipe – покращити мій рецепт. Improve – це покращити. От, наприклад, I want to improve my English. Я хочу покращити свою англійську. Ну і recipe – рецепт. Clearly no tips are needed. As my friend said, best pie ever made. Well, clearly no tips are needed, as my friend said. Best pie ever made.
Ну, очевидно, жодних порад не потрібно, як сказала моя подруга. Найкращий пиріг, який був коли-небудь зроблений. No tips are needed. Це порад не потрібно. Коли ви не хочете чути чиїсь поради, ви можете сказати Oh, thank you, no tips are needed. Типу, ні, дякую, поради не потрібні. Clearly, це ясно, чітко, очевидно. As my friend said, best pie ever made. Тобто, як сказала моя подруга, as my friend said, best pie, найкращий пиріг ever made, який коли-небудь був зроблений. Well, then, perhaps I shouldn't have said anything. I would have been happy for everyone saying it was yours. Ну, можливо, мені тоді не варто було нічого говорити, я була б рада, якби всі подумали, що він твій. Perhaps, це можливо. Чомусь я згадую якусь пісню, і там співалось так, типу, perhaps, perhaps, perhaps. Сподіваюсь, ви знаєте, про яку я. Shouldn't have said anything – це не потрібно було нічого говорити. Тобто, вона жалкує, що вона про це сказала. Should – це взагалі модальне дієслово, яке показує пораду, типу слід. Тобі було слід щось зробити. Ну, а тут було не слід, тобто shouldn't have said. Не потрібно це було робити у минулому. До речі, предісторія серіалу, вона досить незвична і похмура. Творець шоу Марк Черрі придумав історію серіалу, коли дивився новини. І одного разу він почув по телевізору репортаж, де розповідалось про жінку з передмістя, яку звали Андреа Ец, яка в стані сильного стресу і хвилювання вчинила жахливе вбивство. На жаль, про вбивство я вам не можу розповісти, ви можете самостійно про це пошукати. Але саме ця страшна історія підштовхнула його до створення такого культового серіалу. І ця історія, вона взагалі допомагає зрозуміти, на які вчинки здатні жінки на межі нервового зриву. Це і зрада, і обман, і шантаж, і навіть вбивство. Ну що, ви готові до перегляду другої частини? So back to chemo. How's that been? Yeah, so far, not that bad. Though I did have to kick Tom out yesterday. Why? He was getting so emotional, it felt like the last 20 minutes of Brian's song. So, I guess I'm in the market for a new chemo buddy. Well, I would be more than happy to go with you. Count me in. I'll sit with you. I volunteer at the hospital, so I'll be there anyway. Oh, my God, you guys. I'm so touched you're all willing to do this. What are friends for? Gabby? Oh, no queen for me, thanks. Давайте розбирати. So back to chemo. How's that been? So, back to chemo. How's that been? Ну, повертаючись до хіміотерапії, як все пройшло? Chemo – це та сама хіміотерапія, просто скорочено. Ми би сказали, це хімія. And how's that been? Як усе пройшло? Типу, як пройшли справи з цим? Yeah, so far, not that bad. Though I did have to kick Tom out yesterday. Yeah, so far, not that bad though. I did have to kick them out yesterday. Наразі не так і погано, хоча мені довелось вигнати Тома вчора. So far, це на сьогоднішній день, поки. Not that bad, не так і погано. Тобто, so far, not that bad, поки не так і погано. Though, або можна ще сказати even though, це хоча. Kick out, це вигнати. Тобто, довелось і вигнати Тома. Ну і did have, ми тут підкреслюємо, що їй довелося. Did показує, що вона повинна була це зробити. Підсилення таке. Why? Why? Чому? It was getting so emotional, it felt like the last 20 minutes of Brian's song. He was getting so emotional, it felt like the last 20 minutes of Brian's song. Він так емоційно відреагував, що це нагадувало останні 20 хвилин пісні Брайана. He was getting so emotional. Get emotional – це хвилюватись, ставати емоційним. Emotional – емоційний. It felt like – це відчувалось як, по відчуттям було як. Ну, а пісня Брайана, до речі, я про це не знала, мені довелося пошукати. Це фільм видання ABC 71-го року, в якому розповідається про життя Брайана Піколо, футболіста, який хворів на рак, і там був акцент на його дружбу з його товаришем за командою Гейлом Сайерсом. Ну, як я розумію, останні 20 хвилин там відбувалося щось дійсно сумне. So,
I guess I'm in the market for a new chemo buddy. So, I guess I'm in the market for a new chemo buddy. Отже, мабуть, мені потрібен новий партнер з хіміотерапії. Guess – це припускати, вгадувати. Наприклад, I guess he's a nice guy. Я думаю, я вгадую, я припускаю, що він класний хлопець. In the market for something – це цікавитись чимось. Взагалі, market – це ринок, тобто там, де ми купуємо овочі, фрукти. У нас є supermarket, супермаркет, і market – це ринок. Buddy – це друг або товариш. Наприклад, I have a friend або I have a buddy. І та підійде. Я маю друга. Well, I would be more than happy to go with you. Well, I would be more than happy to go with you. Я була б більше ніж щаслива піти з тобою. Well, це типу нашого ну. More than happy – більше ніж щасливою. More – більше, happy – щасливий. Count me in. Count me in – розраховуй на мене. Count – це взагалі рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I'll sit with you. I volunteer at the hospital, so I'll be there anyway. I'll sit with you. I volunteer at the hospital, so I'll be there anyway. Я посиджу з тобою. Я все одно волонтерю в госпіталі, тому я буду і так там. Volunteer – це волонтерити. Ми всі гарно знаємо це слово. А ще волонтер може бути як доброволець. От якщо ви дивились «Голодні ігри», то Кітніс там кричить в епізоді «I volunteer». Типу, я доброволець. Hospital – це лікарня. Ну і anyway – це все одно. Між іншим. Типу, anyway, it was a good idea. Між іншим, це було класною ідеєю. My God, you guys. Oh my God, you guys. О, боже мій, дівчата. Guys – це взагалі, типу, дівчата, хлопці, людоньки. Ну, але тут ми перекладаємо як дівчата. I'm so touched you're all willing to do this. I'm so touched you're all willing to do this. Я так вдячна, що ви всі готові це зробити. Touch – це взагалі зворушено, а слово touch – це дотик або доторкатись. Типу, touch me – доторкнись до мене. Well – це бажання, воля або заповіт. What are friends for? What are friends for? Для чого ж тоді друзі? Ну, дійсно, повністю погоджуюсь. Gabby? Gabby? Hubby? Oh, no queen for me, thanks. Oh, no queen for me, thanks. О, ні, мене не цікавить таке «дякую». Кін – це зацікавленість. Кіном – цікавитись. Ну от Габі точно не зацікавлена сидіти у лікарні. Я, наприклад, знаю, що ти кіном англійською і її вивченням. Навіщо ж тоді ти був би на цьому каналі? Вірно? Тому я рекомендую тобі відвідати свій перший онлайн-урок в EnglishDom. Це унікальна можливість прокачати свої навички письма, говоріння, попрактикувати vocabulary, і це все один на один з персональним викладачем. Крім того, займатися англійською ти можеш будь-де. У кафе, в ресторані, вдома. Все, що потрібно, це ноутбук та інтернет. А вся необхідна інформація вже чекає тебе у нашому цифровому інтерактивному підручнику AD-Class. Це і граматика, і словник, і вправи. Все це в одному місці для твоєї зручності. Головне, перший онлайн-урок в EnglishDom абсолютно безкоштовний. Все, що потрібно зробити, це просто записатись в описі під відео. Тому тебе нічого не стримує. Тому поки ти записуєшся, ми продовжуємо. She upstaged your lemon meringue pie? You've got to be kidding. I'm not. That despicable woman was just supposed to bring a simple green salad. She not only brought a pie, she hid mine and served hers. Oh, that's beyond despicable. That's culinary terrorism. It gets worse. Her pie was better than mine. Impossible. Surely everyone thought so. Even me. Oh, and that simple green salad, mash and baby arugula with duck confit and candied walnuts. My God, she plays to win. I have been here for hours trying to replicate her recipe, and nothing has even come close. Don't be so hard on yourself. This one's fantastic. Sorry. What am I gonna do? You might have to bite the bullet and ask her for her recipe. What? Surrender? To base myself? Free. It's your signature pie. You make it for parties, church suppers, bake sales. If she's always right there behind you with her superior version, staking out her claim as Fairview's number one homemaker. She will have stolen my entire identity. Well, I wouldn't go that far. No, it's true. The only thing about me that's special is what I can do in the kitchen.
that recipe. By any means necessary. Розбираємо. She upstaged your lemon meringue pie? You've got to be kidding. She upstaged your lemon meringue pie? You've got to be kidding. Вона перевершила твій пиріг з лимонним кремом? Ти жартуєш? Upstage – це перевершити. I like when my students upstage me. Мені подобається, коли мої студенти перевершують мене. Lemon meringue pie – це лимонний пиріг з меренгою. Ну, або просто пиріг з лимонним кремом. Kidding – це знущатися. Are you kidding me? Ти знущаєшся з мене? I'm not. That despicable woman was just supposed to bring a simple green salad. She not only brought a pie, she hid mine and served hers. I'm not. That despicable woman was just supposed to bring a simple green salad. She not only brought a pie, she hid mine and served hers. Я не жартую, ця неприємна жінка мала принести простий зелений салат. Вона не тільки принесла пиріг, вона заховала мій і подала свій. Despicable – це жахливий, огидний, можна сказати disgusting або horrid. Supposed to – це бути повинним. Або, типу, мати, бути повинним щось зробити. I was supposed to be on a party yesterday. Типу, я повинна була бути вчора на вечірці. Я мала бути на вечірці вчора. Green salad. Всі ми знаємо, що таке green. Зелений, правда? А також в англійській green можна використовувати, як і в українській, про когось зеленого, тобто недосвідченого. That guy is green. Той хлопець ще зелений. Hide – це ховати. Як, наприклад, популярна тетя гра «Хованки» на англійській це «hide and seek». Ховатись і шукати. Serve – це подавати на стіл або служити комусь. І ще є слово servant – це слуга. That's beyond despicable. That's culinary terrorism. That's beyond despicable. That's culinary terrorism. Це вже не просто неприємно, це кулінарний тероризм. Ну, це дійсно тероризм. Beyond – це вище, за межами. Наприклад, можна сказати beyond imaginable. За межами уявного. Culinary terrorism – ну, тут просто кулінарний тероризм. Ви погоджуєте, що це тероризм? It gets worse. Her pie was better than mine. Oh, it gets worse. Her pie was better than mine. Оце ще гірше. Її пиріг був краще, ніж мій. It gets worse. Стає гірше. Тобто, коли ви хочете комусь розповісти, і ви хочете сказати, ну, зараз буде ще щось прямо, ну, ще гірше, то ви можете сказати, oh, it gets worse. Do you know what he did? Типу, все стає ще гірше. Ти знаєш, що він зробив? Better – це краще. Тобто, her pie was better. Її пиріг був кращий. Impossible. Impossible. Неможливо. Я думаю так само. Impossible – це неможливо. А possible – це можливо. It's true. Everyone thought so. Even me. Це правда. Всі так подумали. Навіть я. True – це правда. Або вірний. Everyone thought so. Усі так подумали. Thought – це think у минулому часі. Тобто думати. Oh, and that simple green salad, mash and baby arugula with duck confit and candied walnuts. Oh, and that simple green salad, mash and baby arugula with duck confit and candied walnuts. Ой, той простий зелений салат з машем, baby arugula, з качаним конфі та карамелізованими горіхами. Знаєте, це виглядає як рецепт з тіктоку. Не вистачає ще якогось молока однорога або сльози пегаса. Давайте розбирати це кулінарне диво. Simple green salad. Простий зелений салат. Simple – це щось просте, а якщо ми хочемо сказати, що щось складне, то ми кажемо complicated. Complicated green salad, як на мене. Mash – це mash. Baby arugula – це baby rucola. Duck confit – це качине конфі. Ну і candied walnuts – це карамелізовані грецькі горіхи. Oh my god, she plays to win. О боже мій, вона грає, щоб виграти. Oh my god, о боже мій. Play to win – це грати на перемогу, грати задля перемоги. I've been here for hours trying to replicate her recipe and nothing has even come close. I have been here for hours trying to replicate her recipe and nothing has even come close. Я тут вже години намагаюся копіювати її рецепт і нічого навіть близько не виходить. I have been trying, дуже цікава конструкція, це present perfect continuous. Коли ви почали щось робити у минулому і досі намагаєтесь це зробити в цю секунду. Тобто я намагаюсь, от наприклад, я намагаюсь зрозуміти англійську. I have been trying to understand English. Replicate – це скопіювати. Ну, ми знаємо, тому що воно досить схоже на українське репліка, типу копія. Even – це навіть, тобто nothing has even come close. Нічого навіть схожого не вийшло, я навіть не наблизилась. Come close – це наближатись. Типу,
підходь ближче. Come, підходити, close, близько. Don't be so hard on yourself. This one's fantastic. Don't be so hard on yourself. This one's fantastic. Не будь такою самокритичною, цей фантастичний. Be hard on somebody. Це бути суворим до когось. Наприклад, батьки деколи бувають суворими до дітей. То це буде sometimes parents are hard on children, ну або kids. This one – це цей пиріг. This one. Fantastic. Фантастичний. That's hers. Це її. Sorry. Вибач. Ну, дійсно, після такого треба просити вибачення. What am I gonna do? What am I gonna do? Що мені робити? Що я збираюсь робити? Gonna – це going to. Збирати щось робити. You might have to bite the bullet and ask her for her recipe. What? You might have to bite the bullet and ask her for her recipe. Може тобі доведеться визнати поразку і попросити її рецепт? Bite the bullet – це визнати поразку, зціпити зуби, от як у нас тут. І вже знову в нас тут є ask somebody for something – це попросити когось про щось. Тобто ask her for her recipe – попросити її рецепт. Surrender? Debase myself? What? Surrender? Debase myself? Що? Визнати поразку? Принизити себе? Surrender – це здаватися або визнавати поразку. От коли ви показуєте білий флаг, white flag, то ви surrender – визнаєте поразку. Debase – це принизити або знецінити. І взагалі воно пішло від слова приниження – це debasement. Free. It's your signature pie. Free, it's your signature pie. Брі, це твій неповторний пиріг. Пай, ми знаємо, що це пиріг. А от словом signature тут трошки цікаво, тому що signature взагалі це типу підпис. От коли ви десь підписуєтесь, то ви ставите свою signature, підпис. А так само це може бути знаковий, наприклад, signature look, от такий знаковий ваш одяг, якийсь образ. You make it for parties, church suppers, bake sales. If she's always right there behind you with her superior version, staking out her claim as Fairview's number one homemaker. You make it for parties, church suppers, bake sales. If she's always right there behind you with her superior version, staking out her claim as Fairview's number one homemaker. Ти готуєш його на вечірки, церковні обіди, благодійні ярмарки. Якщо вона завжди тут, за тобою, з її кращою версією, вона стає номер один серед домогосподарок Fairview. Ти готуєш його на вечірки, церковні обіди, благодійні ярмарки. Якщо вона завжди тут, за твоєю спиною, з її кращою версією, вона стає номер один серед домогосподарок Fairview. Давайте розбирати, куди готує Брі свій пиріг. Парі – це вечірка. Church – церква. Supper – обід. Bake sales – це благодійні ярмарки. Superior – це кращий або покращений. Stake a claim – зазвичай використовуємо з to something. Stake a claim to something – це заявляти права на. Ну і homemaker – це домогосподарка. От, наприклад, Брі – чудова домогосподарка. Брі is a great homemaker. She will have stolen my entire identity. She will have stolen my entire identity. Вона вкраде всю мою особистість. Steal – це красти. Entire – це цілий. Identity – це особистість. Або можна просто скоротити до ID. Well, I wouldn't go that far. Well, I wouldn't go that far. Ну, я б не заходив так далеко. No, it's true. The only thing about me that's special is what I can do in the kitchen. No, it's true. The only thing about me that's special is what I can do in the kitchen. Ні, це правда. Єдине, що в мені особливо, це те, що я можу робити на кухні. True, це правда. Only thing about me – це єдине про мене. Наприклад, the only thing about me that is special is that I love coffee. Єдина річ, яка в мені особливо, це те, що я люблю каву. Special – особливий. What I can make in the kitchen – що я можу зробити на кухні. Тобто, що я можу приготувати. You're right. I have got to get that recipe. By any means necessary. You're right. I have got to get that recipe by any means necessary. Ти правий. Мені потрібно отримати цей рецепт будь-якими засобами. I have got to get – це мені потрібно отримати. Тобто, я зобов'язана отримати. By any means – будь-якими засобами. Наприклад, я маю отримати ту сукню будь-якими засобами. I have got to get that dress by any means possible. Тобто, possible – це які тільки можливі. Means також можуть бути ще засобами або коштами. Necessary – це необхідний. Наприклад, it's necessary to learn English. Необхідно вчити англійську. Ось ми розібрали усе відео, а тепер давайте його передивимось.
let me help. I feel so guilty just sitting here. Do not move. We want to pamper you, so please let us. Thank you. Okay, so how's chemotherapy going? Oh, no, no. She doesn't want to talk about that. I don't mind. Oh, come on. Let's dig into the pie. Looks amazing. Wow. Oh, my God. Brie, that is like the best pie you've ever made. Well, thank you. I don't think I did anything differently. This is not my pie. Okay, you caught me. It's mine. What happened to the pie that I brought? Oh, I was a little sneaky and I put it in the fridge. I just wanted you to try mine. Well, did we or did we not agree that I would bring the dessert? I know, but everyone says you're such an amazing baker, and I was hoping you would give me some tips to improve my recipe. Well, clearly no tips are needed. As my friend said, best pie ever made. Well, then perhaps you shouldn't have said anything. I would have been happy for everyone to think it was yours. So back to chemo. How's that been? Yeah, so far, not that bad. Though I did have to kick Tom out yesterday. Why? He was getting so emotional, it felt like the last 20 minutes Brian's song. So, I guess I'm in the market for a new chemo buddy. Well, I would be more than happy to go with you. Count me in. I'll sit with you. I volunteered at the hospital, so I'll be there anyway. Oh, my God, you guys. I'm so touched you're all willing to do this. What are friends for? Gabby? Oh, no queen for me, thanks. She upstaged your lemon meringue pie? You've got to be kidding. I'm not. That despicable woman was just supposed to bring a simple green salad. She not only brought a pie, she hid mine and served hers. Oh, that's beyond despicable. That's culinary terrorism. It gets worse. Her pie was better than mine. Impossible. Everyone thought so. Even me. Oh, and that simple green salad, mash and baby arugula with duck confit and candied walnuts. My God, she plays to win. I have been here for hours trying to replicate her recipe, and nothing has even come close. Don't be so hard on yourself. This one's fantastic. Sorry. What am I gonna do? You might have to bite the bullet and ask her for her recipe. What? Surrender? Debase myself? Free, it's your signature pie. You make it for parties, church suppers, bake sales. If she's always right there behind you with her superior version, staking out her claim as Fairview's number one homemaker. She will have stolen my entire identity. Well, I wouldn't go that far. No, it's true. The only thing about me that's special is what I can do in the kitchen. You're right. I've got to get that recipe. By any means necessary. Ну і в кінці невеличкий тест, щоб подивитись, як уважно ви все слухаєте і дивитесь. Баррі – це кролик, друг, ворог. Бейкер – це медсестра, повар, пекар. Surrender – це перемогти, хитрувати, здатися. Ну що, на сьогодні це все. Якщо тобі дійсно сподобалось відео, то підтримуй його лайком, а в коментарях пиши, хто твій улюблений герой, точніше героїня, серіалу «Відчайдушні домогосподарки». Також в коментарях можеш запропонувати фільм, мультфільм, серіал –
чи, можливо, навіть зірку на розбір. Ми уважно читаємо усі коментарі, тому саме твоя пропозиція може стати наступною. Також нагадую тобі про унікальну можливість відвідати свій перший безкоштовний урок в EnglishDom, де ти зможеш круто прокачати свою англійську. Щоб потрапити на урок, тобі всього-навсього потрібно натиснути на кнопку, яку ти бачиш зараз у себе на екрані. Тож вперед, вчити англійську, а я прощаюсь до наступного відео. Bye!